Продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. У студії Тетяна Бут. Моє вітання. Без втрат минула доба на сході України. Російські найманці майже 30 разів відкривали вогонь по позиціях села АТО. З великокаліберних мінометів обстрілювали Новолуганське та Луганське, з гранатометів околиці Травневого та Новоолександрівки, а з піхотного озброєння противники вогонь біля Лобачевої станиці Луганської. На Донецькому напрямку під вогнем ворога опинилися підступи до Водяного і Старогнатівки, а по захисниках Широкиного загарбники гатили з танка. Передмістя Авдіївки ворог поливав із усього наявного арсеналу піхотного озброєння та мінометів. Михайло Саакашвілі сьогодні має з'явитися до ГПУ, інакше за ним прийдуть силовики. Про це напередодні в Раді заявив генпрокурор Юрій Луценко. Він зазначив, що правоохоронці мають повне право затримати екс-губернатора Одещини. Його підозрюють у спробі державного перевороту та співпраці з олігархом часів Януковича Сергієм Курченком. Напередодні Саакашвілі прогуляв допит в СБУ та цілий день провів у наметовому містечку під парламентом. І хоча офіційно вже другу добу перебуває в розшуку, політик спілкувався з журналістами, ввечері скликав чергове віче, і все це за кілька метрів від десятків поліцейських. Що буде далі Саакашвілі, залежить від нього. Пан Саакашвілі після втечі оголошений в розшук. І СБУ та МВС мають його затримати. І це законна і необхідна дія в будь-якій державі. Але ми могли би бути більш ефективними. Тих 12 працівників Служби безпеки України, які везли Саакашвілі на допит, всі учасники АТО, підкреслюю, які пройшли бої, по закону мали відкрити вогонь на враження. Але ми думаємо про державу, а Саакашвілі, ховаючись за спинами українців, обдурених і куплених за гроші Курченка, думає тільки про потрясіння цієї держави. Сьогодні набирає чинності закон про захист бізнесу від тиску силовиків. Як його прозвали самі ж автори, закон маски-шоу «Стоп». Напередодні текст документа опублікувала газета «Голос України», тож відтепер правоохоронці, які приходять із перевірками до представників бізнесу, мають все фіксувати на відео і обов'язково долучати до обшуків адвокатів-підприємців. В уряді переконані, цей закон пожвавить ділову активність в Україні. Прокинутися зранку і дізнатися, що ви більше не власник своєї квартири. В такій ситуації опинилися герої нашого наступного сюжету. Їхнє житло без жодного судового рішення перереєстрували на іншого власника. Юристи кажуть, такі історії в Україні трапляються дедалі частіше. Ольга Клюєва продовжить. Це гостинка, звичайна гостинка. 37 метрів общою площадю. Він 7 років сумлінно виплачував валютний кредит за свою маленьку однокімнатну квартиру. Аж доки стрибок долара та термінова операція не змусили родину просити банк реструктуризувати позику. Писали, постоянно писали с просьбами пойти на уступки с учетом того, что выплачена огромная сумма. По телу кредита мы выплатили 1035, наверное. Втім, фінансова установа передала нерухомість колекторам. І ось місяць тому родина Жукових дізналася, вони більше не власники свого житла. Перерегистрировала, і вчора прийшов мальчик і говорить: «Ребята, просто виселяйтесь». Щоб позбавити житла без рішення суду, достатньо було змінити запис в електронному реєстрі. Юристи б'ють на сполох. Після того, як право вносити зміни до реєстрів майна та нерухомості, окрім нотаріусів, отримали комунальні підприємства, відкрилося ціле поле для махінацій. Коммунальное предприятие Миропольской сельской рады Саратского района Одесской области. Они перерегистрировали, то есть отняли право собственности на квартиру у жителей Киева. У людей, которые в этой квартире жили и живут на протяжении более 10 лет. Тож тепер будь-який ЖЕК чи інша комунальна установа може змінити право власності на житло. Под угрозой сейчас, да, абсолютно каждый собственник жилья в Украине. Особенно под угрозу, да, особенно под ударом находятся. Это одинокие старики. И они просто даже не предполагают, что уже их собственностью не является. У Міністерстві юстиції радять, щоб убезпечитись від махінацій з нерухомістю в держреєстрах, можна замовити смс-маяк. Така послуга передбачає миттєве інформування власника. Якщо, не дай Боже, є побоювання, що хтось почне якусь реєстраційну дію в реєстрі, ви одного моменту отримуєте смс-повідомлення, як тільки реєстратор або нотаріус відкриє розділ в реєстрі. Тобто людина може дійти до найближчого реєстратора і заборонити вчинення такої дії. Тим часом родина Жукових чекає на виселення, адже допоки суд не довів їхнє право на житло, квартири належать колекторам, які вже пообіцяли, що невдовзі поміняють двері і здадуть помешкання в оренду. Він сказав: "Ребята, ми її будемо здавати наєм, а вам пропонуємо просто виселитися". Ольга Клюєва, Даніл Косаковський, новини телеканал Інтер. В поліції Харкова з'ясовують причини вибуху автомобіля, за кермом якого був правоохоронець. За попередніми даними, під заднім колесом «Тойоти» був встановлений вибуховий прилад. Подія сталася напередодні, прогреміло одразу, як власник машини рушив з місця. У водія незначні поранення, його шпиталили. Подію кваліфіковують як замах на правоохоронця. На Буковині правоохоронці впіймали браконьєра. 38-річний чоловік із прикордонного селища Красноїльськ не один рік полював на диких звірів, а спіймали його лише після того, як місцева жителька поскаржилася, що в її автомобіль влучила куля. В будинку мисливця поліцейські знайшли шкури диких тварин, роги та копита. Тренувався чоловік у власному дворі. Йому загрожує до 3 років обмеження волі. Від того будинку до лінії державного кордону це буквально 2 кілометри, можливо, максимум, може і менше. Звичайно, що це велика загроза, тому що він полює в прикордонній смузі, де прикордонники несуть службу, а нарізна куля від нарізної зброї, відстань польоту дуже велика, від 1 до 3 кілометрів. 8 країн світу виступили з вимогою провести екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації навколо Єрусалима. Незапланована зустріч може відбутися вже завтра. Світові політики занепокоєні рішенням Дональда Трампа про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Адже міжнародна спільнота не визнає суверенного права Ізраїлю на місто. Статус Єрусалима – одне із найгостріших питань у відносинах між Ізраїлем і арабськими сусідами. Така підтримка єврейської країни з боку США може ускладнити ситуацію в регіоні. У низці країн спалахнули протести проти ухвали Трампа щодо Єрусалима. Кілька сотень людей вийшли під стіни Генконсульства США в Стамбулі. Мітингарі скандують антиамериканські та антиізраїльські гасла. Схожа ситуація у лівійському місті Сайда. Щоправда, протестувальників там значно менше. Палестинці своє невдоволення висловили без галасу. На знак незгоди у Вифлеємі загасили всі різдвяні вогні. А в Афінах спалахнули сутички між поліцейськими та місцевими жителями. Люди вийшли на мирну ходу, аби вшанувати пам'ять загиблого підлітка, який помер від кулі правоохоронця у 2008-му. Тоді під час вуличних сутичок полісмен тричі вистрілив в повітря. Потім одна куля зрикошетила і потрапила в юнака. Напередодні ж під час акції пам'яті молодики в масках почали кидати коктейлями Молотова в поліцейських. Ті відповіли сльозогінним газом. Екстремальні екскурсії відтепер пропонують у столиці Венесуели Каракасі. Іноземцям та місцевим показують не 3 міста, а ще вулиці та площі, де зазвичай відбуваються сутички з поліцією. Тільки від літа у протистояннях мітингувальників і силовиків загинули 110 людей. Про небезпечний туризм Дмитро Євченко. Вбивства, викрадення людей, грабунки – це найнебезпечніший район столиці Венесуели Каракаса. Статистика смертності тут, як у зонах збройних конфліктів. Утім, від туристів немає відбою. Іноземці та жителі інших регіонів Венесуели приїздять, щоб побувати в нетрях і побачити місця зіткнень мітингувальників з правоохоронцями. Без сумніву, саме небезпека відлякує людей, але якщо туристи об'єднуються у великі групи, ризики мінімізуються. Тільки так ви можете краще пізнати Каракас. Поліцейські приїздять сюди тільки захищені бронежилетами. Рівень бідності такий, що люди змушені шукати наїдки на смітниках. Побачити життя за межею пропонують близько 10 туристичних компаній. Вони збирають групи не менш ніж зі 150 людей. Вважають, чим більша група, тим менший ризик потрапити до рук бандитів. Міські маршрути – це те, що ми хочемо популяризувати. Під час таких маршрутів туристи зможуть побачити геть усе – архітектуру, пам'ятки, бідні квартали міста. Так, за страх не платиш, але я почуваюся захищеною, тому що нас багато. На мою думку, великі групи додають впевненості та комфорту, коли ти збираєшся в такі нетрі з дорогою камерою. За статистикою, в Венесуелі відбувається більше 3 вбивств за годину. Торік країна була 2-ю за кількістю вбивств у світі після Сальвадора. Соцдослідження показали, зі 100 000 громадян 140 гинуть від куль чи ножових поранень у нетрях або під час політичних протестів. У мене відчуття, що я живу в умовах війни. Ми мешкаємо в місті, якому точно бракує заходів безпеки. Дуже часто мене охоплює страх. Ми не можемо просто попити каву в бістро, як це роблять люди в інших містах світу. Гіди Каракаса мріють показати туристам статую та будинок героя боротьби за незалежність Симона Болівара і розповісти його історію життя. Однак наразі існує попит на екстремальні екскурсії. Дмитро Євченко, новини телеканал «Інтер». У Флориді сміливець рятував велетенську черепаху. Та заплуталася у риболовній сітці. Не зволікаючи жодної хвилини, чоловік пірнув в океан на допомогу тварині. Рятувальна операція тривала майже 15 хвилин. На відео її відзняв тамтешній рибалка. І на цьому я прощаюсь з вами до 9-ї. Тож зустрінемось в цій студії.